Шановні друзі, хто має такі гарні пісні, тому нічого боятися за своє майбутнє. Скільки в наших піснях краси і грації, скільки молодого почуття. Ми щасливі, що народилися серед народу з такою багатою душею. Народу, що вміє так відчувати свої радощі і чудово виливати свої думи, свої мрії і почуття у пісню. Українську народну пісню «Ой, у полі стоїть верба» для вас заспіває вокальний колектив «Мальви» Новополтавського будинку культури Чернігівської територіальної громади. Керівник Юлія Пелих. Стрій
Сьогодні з Чернігівського ОТГ приїхала до нас на свято. Ви нас дуже порадували зі святом. Дівчата, дуже гарно співали. Ми дуже бажаємо вас заснаги, творчості і бажаємо на 2022 рік теж прийняти участь у нашому фестивалі. Дипломом нагороджується вокальний колектив Мальви Чернігівського ОТГ, керівник Пелих Юлія Андріївна. Ну і щоб пам'ятали, що не було у нас в місті Бердянське, місто курорті. Дякуємо.